Офіційне підтвердження намірів футбольних функціонерів сумчани отримали тиждень тому. Це говорить заступник глави адміністрації президента України Юрій Чмирь. Значно наблизить юних футболістів до мрії про великий спорт. Ви вже не борсят, а будете в январі офіційно тренуватися на представительській території футбольного клубу «Барселона». Всі стандарти футбольного клубу «Барселона», всі найкращі традиції і тренерів, і ігроків, і психологів, і підготовка фізична маленьких дітей буде найкраще, це все в сумах.